На території Мукачівського історичного музею запрацювала міні-виставка крафтових виробників Мукачівської громади. До нас звернулася громадська організація «Спілка виноробів Мукачівського району» з пропозицією про те, щоб зробити на території Мукачівського історичного музею, саме в замку Паланок, невеличку виставку крафтових виробників Закарпатської області. Як бачите, зараз тут представлені три винороба. Один – це пряники і також є пастелі. Тобто це люди, які представляють Мукачівський район. Мета виставки – підтримати крафтових виробників та популяризувати їхню продукцію серед туристів. Цим же шляхом ми стараємося якось затягнути сюди туриста. Тобто зараз туристичний сезон, чесно кажучи, не дуже активний, і за рахунок таких якихось міні-подій в нас є надія про те, що, можливо, турист приїде і подивиться не тільки музей, а й дізнається про крафтових виробників Мукачівського району. На виставці представлені закарпатські вина, пряники та пастила. Підприємці кажуть, навіть в таких складних обставинах необхідно популяризувати гастрономічний туризм серед жителів та гостей міста. Для всіх виноробів дуже важливо це розуміти, де кожен з нас знаходиться. І ми потребуємо конкурси. Ну, це те, що допомагає рухатися вперед, це те, що допомагає себе порівняти з колегою, ну, це те, що рухає весь процес і якість нашої продукції. Основна ідея, основна мета – це популяризувати наш продукт серед населення, і не тільки наш продукт, а саму, я би сказав, культуру споживання вина. Виставку організували крафтові виробники, щоб почастувати жителів своїми продуктами, подарувати новий досвід та незабутні гастровраження. Дітки полюбляють наші пряники, дорослі також полюбляють. Виготовлюємо різні експонати, як для компаній на замовлення з логотипами, так і будь-які там персонажі, по-перше, це представленість як виробника своєї торгової марки, впізнаваємість бренду. Саме головне – це крафтовий продукт, який, скажімо так, в даний час зацікавлює людей. Виставка-ярмарок працюватиме до 14 січня. Тож всі охочі зможуть не тільки відвідати стародавні споруди замку Паланок, а й спробувати мукачівські смаколики.